Листівки з минулого, як історичний місток для різних поколінь. На останній дзвоник прикарпатські випускники отримають поштівки із побажаннями, написаними у 1947-48 роках. Таку акцію під назвою «Улюднимо історію разом» започаткував журналіст Володимир Гарматюк. У сімейному архіві він відшукав альбом споменів свого діда Зиновія Карася з нагоди закінчення ним Рогатинського педучилища. У ньому однокурсники залишали записи на пам'ять, які подекуди вражають своїм патріотичним змістом. Одна зі сторінок стала основою для листівки. Уявіть собі, 47-48 рік, Совєтський Союз тільки прийшов на західні землі, УПА ще воює з НКВД, і такі речі, як побажання любити свій рідний край, Україну, свою мову, там до загину плакати, все. Тобто це, по суті, були готові кримінальні вироки, як власникові альбому, скажімо так, і тому, хто дописав, тому що під кожним дописом є підпис, ім'я, прізвище, населений пункт. На листівці міститься також коротка біографія Зиновія Карася, багатолітнього політв'язня та патріота України. Крім того, сучасні випускники можуть дописати і свої побажання один одному. Хтось викине її, хтось розпишеться і залишить товариша на пам'ять, хтось схвилюється, а хтось подумає, стоп, моя родина також до цього була причетна. Давайте я порився по старих фотографіях і будемо писати історію свого роду. Водночас освітяни вже мають ідею, як на практиці залучити дітей писати історію власної родини, аби через неї краще розуміти минуле всієї країни. Наступні роки нам би добре було, щоб кожен випускник, ну, принаймні тепер це 11-класник, написав про історію своєї родини. І цю історію родини передав чи директору школи, чи сільському голові, чи селищному. Якщо сільський, селищний голова, вони всі мають сайти, вони можуть створити рубрику «Історія села через історії родин». І цю історію родин кожного населеного пункту можна розміщати на цьому сайті. Долучитися до проекту «Улюднимо історію разом» може кожен, зокрема, на сторінці у соцмережі. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.